Щороку 17 квітня Україна відзначає День довкілля. Наше місто вирішило не відставати від інших та підійти до проведення цього дня з усією відповідальністю. Представники міської влади вирішили провести моніторинг на тему, як відзначають цей день інші міста. Зараз в Києві функціонує акція «Посади дерево». Міська влада Борисполя вирішила впровадити подібну акцію і у нашому місті. Отже, приєднуйтесь усі охочі. Перш за все було вирішено місто трохи озеленити. Почали з меморіального книшового комплексу, на якому після інциденту з краденими деревцями туями катастрофічно не вистачало зелені. Взялись до роботи згуртовано і держслужбовці, і депутати, і митці. Ми проводимо сьогодні акції на книшовому кладовищі або на книшовому меморіальному комплексі по його озелененню. Ці всі дерева, які будуть сьогодні висаджені, це закуплені за кошти нашого осередку, нашої міської організації партії блоку Литвина. Крім дерев, тут планується ще робота вже за кошти звичайного виконавчого комітету, за кошти міського бюджету, провести роботи по будівництву, дальшому будівництву тротуарів. Скажіть, будь ласка, Наталю, ну чому така красива жінка на підборах високих сьогодні прийшла на книшове кладовище і ще й з відром ходить? Тому що сьогодні таке дійство в місті, що всі люди, які поважають тих людей, які і цінять пам'ять, прийшли допомагати садити дерева. Я була на уроках і так в мене появилася хвилинка вільна. Звичайно, я прийшла. І от в чому була, в тому і прийшла, і допомагаю. Депутат міськради Володимир Бистрий поділився з нами своїм трактуванням причини заходу. Ну що сьогодні діється? Сьогодні п'ятниця. Колись називали це суботником, а сьогодні він просто хороший санітарний день. Я думаю, що кожної п'ятниці потрібно проводити санітарні дні, починаючи від підприємства, кінчаючи нашими присадибними ділянками і такими містами такого громадського значення. Не забули і посварити викрадачів туй, яких, до речі, так і не знайшли. І, звичайно, якщо мене бачать сьогодні, чи побачать сьогодні ті люди, які взяли, викопали туї, і от і прекрасне насадження, то хай їм буде соромно. Радує одне. Тепер саме такі милі деревця прикрашатимуть меморіальний книшовий комплекс в нашому місті. Своїм прикладом держслужбовці закликають усіх по мірі можливостей озеленювати рідне місто. Ну скажіть, чому сам перший заступник міського голови вирішив попрацювати сьогодні лопатою? Тому що я думаю, що кожен житель міста Борисполя повинен працювати лопатою для того, щоб місто наше становилося краще. Отже, якщо у вас з'явилась вільна хвилинка та вільний кошт, купіть саджанець та додайте краплю здоров'я у легені ваших дітей. Анна Вабішєвич, Олег Гутеров, новини, телеканал Бориспіль.